Хто з ваших родичів похований на цвинтарі? Та всі. Дідо, баба. Але а так мені називайте діду, і як це він називає, з якого року? Библіудметр. Библіудметр? Метр. А то що, у вас дідо Библію? Угу. А де він жив? Ба там, де у Маршука, нижча хата перша. А ну мені розкажіть про той рід. Та дідо Библіудметр, а дідо було 4 браті. Один десь у Ціневі женатий був. Один Марички, то мене Маршучки, дідо. Як це назвав? Петро Іда. По-моєму, Петро. Один там жив, де Любко, куди знайде хата вулиці в Києві, вище ж Бендаків. Вулиці, та це вище ж Бендаків, перша хата. Любко, кузан. Навіть донька та що робила. Два хлопці такі в неї, то там же один її брат, на тім місці. Як це називав? Юрко. Библію Юрко. Юрко. А діду був Дмитр, то Юрко, то й дав Петро, а той, що в сині був женати, я не знаю. А як по батькові діду? Діду Библію дав Петрович. Петрович, по-моєму. І з котрого року діду? Ой, я не знаю. Я не знаю. У його перша донька Комарщина мама, то найстарший, то в нас 9-го року. Від якого року я не знаю. Я приїхав в Сибір, діду вже вмер, а баба ще жила. А бабу як звали? Катерина. А вона з Дубенських? Ага. З чиїх? А я десь відси, з середини тих, як то їх називали. Напротив Богашевих. Десь там відки той Василь Машин, якась там родина нам дала, по бабі. По бабі родина. Баба Віта. А як бабна фамілія, чи Дяків, чи не був не Дяков, я не знаю. То діду похований на старім цвинтарі? На старім. І баба десь там. І тут в старім цвинтарі, я вже не знаю де. Не знаєте? І напис там є, чи а? Нема? Чи напис? Ні, певно нема. То колись тут треба. Ну, а хоч... Відси. Від дороги? Чи від... На середині цвинтаря буде, я колись носив свічку, знаю. А де тепер я не знаю. Колись я носив свічку на діда, на бабу. Ну, а як хрест виглядає? Ніяк, ну то пропав уже. То був дерев'яний хрест. Ага, нема нічого. Певно, що і нема. Загороди нема? Нічого нема. То колись не городили. Тобто то, що заріс старий цвинтар, то що за селема, мерцями. Тому заріс нестий так. Добре, дідо, Федір, Библію і баба Катерина. Катерина. Ще хто там? А? Ще хто похований у вас? Там? З таких я не знаю. А де баба похована, то та друга, татова, я не знаю де. А діда я не пам'ятаю того, татого. Бо діда вмерший, я чогось діда не пам'ятаю. Тож баба там похована, і діда, то я не пам'ятаю де. То ті кузани? Так, кузани. А тато вже тут поховані, мама тут. А де мама і тато поховані? В старім цвинтарі? Ні. Де новий цвинтар починається, вони так і попри самі, бо я там був знагороджено, я навіть сітку геть зідрав, так скинув вниз, то такий гриб є, там є табличка, такий гриб на двоїх, там Любко той кузан. То там є надпис, то як тато се називав? Кузан Михайло Федорович, певно є. І з котрого року? З 5-го, мама 12-го. Ага, то є написано. Певно, а мама як це називала? Магда. Мама мала дві фамілії, Марта і Магда. У відних документах то Марта, то Марта, а я знаю, що. Знаєте, у тім, що нам прислали, то що освобожували. То там Магда, а іноді Марта, так на, через тире, через риску, так нам. Іноді у якихось документах Магда пише Марта.